Із 1 січня 2018 року мінімальна зарплата зросла із 3200 гривень до 3723. Це на 16,3% більше, ніж було раніше. Проте із нею почали підніматися ціни і на ліки, комунальні послуги, також на продукти харчування. Люди обурені. Кажуть, повноцінно жити на ці гроші неможливо. Чи вистачає людям мінімальної зарплати для того, аби протягом місяця дозволити собі, бодай, необхідні речі? Про це ми запитали місцевих жителів. Водночас почули їхню думку, якого ж розміру повинна бути мінімальна заробітна плата в українця. Десь 10 тисяч ми мали. Ну, думаю, 10-15 тисяч. 15 тисяч. 5 тисяч. Треба, щоб задовольняти всі свої потреби. 20 тисяч гривень. Це мінімальна. А реально... 7-9, отак десь тисяч. Хоча б 15. Хоча б. У мене зараз мінімальна 3723. На неї прожити неможливо. 15, мабуть, забагато. Ну, хоча б 10. Це має бути, я вважаю, на 3 тисячі гривень, а хоча б мінімум 5 тисяч. Ну, не менше 10. Люди називають різні цифри. Та чи всі знають, що стоїть за розрахунками, які визначають розмір мінімальної заробітної плати? Фінансові експерти наголошують, підвищувати виплати українцям можна лише за наявності економічних підстав. Інакше це негативно вплине на рівень інфляції, економічного та фінансового стану нашої держави. У Верховній Раді це питання активно обговорюють. Лідер радикальної партії Олег Ляшко переконаний, мінімальна зарплата у бюджеті 2019 повинна бути не менше 6 тисяч гривень. За його словами, запропонована Кабміном мінімалка на рівні 120 євро – змусить мільйони українців поїхати на заробітки за кордон. Соціальні параметри, заробітна плата, пенсії, допомоги, які передбачені в цьому бюджеті, не дають дорослій людині нормально задовольняти свої потреби, прирікають пенсіонерів на жебрацтво і на вічну бідність. Мінімальна заробітна плата 4173 гривні на місяць, як це пропонується в бюджеті з нового року, хай проживуть ті на зарплату, хто її пропонує. Нам, робочим, дорослим людям пропонують платити зарплату нижче прожиткового мінімуму. Потім дивуються, чому мільйони людей їдуть по Польщах, по Португаліях, по інших країнах. За підрахунками фахівців радикальної партії, мінімальна зарплата, яку сьогодні отримують в Україні більше 4 мільйонів людей, повинна становити не менше 6 тисяч гривень на місяць. Саме цього ми вимагаємо від уряду під час доопрацювання бюджету. Підвищення мінімальної зарплати дасть додаткові ресурси до бюджету Пенсійного фонду 40 мільярдів гривень. Цей ресурс можна спрямувати на перерахунок пенсій для колгоспників, для чорнобильців, для військовослужбовців, для інших категорій пенсіонерів. Тому вимоги до уряду: збільшення мінімальної заробітної плати, перерахунок пенсій для мільйонів пенсіонерів, в першу чергу для колгоспників, які мають великий трудовий стаж і мізерну 1500 гривень пенсію. Коли уряд, президент, парламентська більшість беруть на себе зобов'язання підняти ціни на газ, на комуналку, тарифи, водночас відмовляють українцям у праві отримувати заробітну плату достойну, достойну пенсію. Це фактично прирікати людей на вигнання із рідної країни. Вони не знають, скільки що коштує, і не знають, як бідно живуть люди. До слова, за прогнозами Мінекономрозвитку, мінімальна зарплата українців за наступні 3 роки зросте у понад 1,5 рази. Так, до кінця 2019-го вона становитиме 4600 гривень. У 2020-му українці отримуватимуть мінімальну зарплату 5400 гривень, а у 2021-му – 6200. Щоправда, озвучені цифри не є офіційним прогнозом уряду.